На спуску до води імпровізований блокпост, а на жодному судні не майоріють вітрила. Місяць тому мали вийти в плавання, натомість яхти на березі. Пан Сергій зішкрібає стару фарбу та лагодить корпус. А якс, який роками чекав ремонту, тепер на заслуженому відпочинку, жартує господар яхти. Були б на воді, вже половину ремонту не робили, вже були б на змаганнях якихось. Звісно, сумуємо. Ну, розуміємо, війна, військовий стан, потрібно виконувати розпорядження. Яхті 25 років, цього літа вона вперше не на воді. І відчуває це. Теж переживає, їй теж хочеться на воду, на то вона і яхта, вона як жива. Руйнування будуть, любе розсихання. Все-таки вода, вона більш зберігає, як не дивно. Розсихаються лодки. Навчальні яхти для занять із малечії теж стоять без діла. Та й більшість дітей, які опановували вітрильний спорт, нині за кордоном, розповідає Сергій Ігнатенко. Діточки наші з мамами поїхали за кордон. Дзвонять з Канади, з Австралії, з Іспанії. Куди тільки вони поїхали до війни, і вони всі трошечки заболіли парусним спортом. А вітрило то воля, то свобода. Я думаю, вони всі повернуться. Голова правління яхт-клубу Олександр теж оглядає свою Смілу. Востаннє вона підіймала вітрила торік у жовтні. Вже було прохолодно, вже така погода не дуже для відпочинку. Такі матьорі яхтсмени, які готові на все. Нині Олександр – військовий ЗСУ і доглядати за судном, каже, поки часу немає. Інші співклубники теж боронять Україну. Та попри війну зв'язок підтримують. Збираємо капітанів, робимо якісь там суботники, збираємо, якісь там десь прибираємо, розмовляємо, спілкуємось, кому там важче, кому легше, хто що чи може допомогти на зараз такий час. І поки яхти на суші, згадують про свої попередні досягнення. Черкаський екіпаж в Гьочику зайняли перше місце. Ми самі не знали, що ми так можемо, що ми щось вміємо. Ну, нам подобалось, і ми зайняли перше місце. Потім нас почало помір носити, ми попали на Сан-Мартин, на Каріби, і ми там зайняли друге місце. І вірить, каже пан Сергій, що жовто-блакитний стяг підкорить ще не одне море та океан. Тетяна Недбайла, Тамаза Розія. Новини на Суспільному. Черкаси.